Залізничні колії знову стали місцем трагедії. Цього разу загинула 50-річна жінка. Інцидент стався увечері 21 червня на вулиці Пересопницькій. Електропотяг, який проходив обкатку, прямував з Рівного у Здолбунів. На переїзді жінка раптово вийшла на колії, попри заборонені сигнали. Машиністу уникнути наїзду не вдалося. За 6 хвилин на місце прибула бригада медиків. По приїзду вони побачили, що жінка лежить лицем донизу, голова якраз знаходилась на гравії, біля голови калюжа крові. От, при огляді поверхневому виявлено, що вона була без свідомості, вона не дихала, не пропальпували пульс на сонній артерії, тобто жодних ознак життя вона не виявляла. У рамках досудового розслідування поліцейські встановлюють особу загиблої. На вигляд їй 50-60 років, повної тілобудови, волосся темно-русяве, довге. Була одягнена у чорну спідницю, блакитну з візерунком блузку та взута у темно-сині кросівки. Слідчі управління за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації залізничного транспорту, що спричинили загибель людини, внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Машиніст повідомив медикам, що на його переконання жінка свідомо вийшла на залізничну колію, побачивши, що їде потяг. Машиніст потягу повідомив, що вона свідомо, як на його думку, не кинулась під поїзд, а потім просто бачила, що він їде, і вона вийшла на залізничну колію, і потяг її по дотичній зацепив і наніс смертельні травматичні ушкодження. До слова, слідство за даним фактом досі триває. Якщо ви володієте будь-якою інформацією відносно загиблої, прохання повідомити на спецлінію 102. В свою чергу правоохоронці просять людей бути обережними та обачними поблизу залізничного транспорту. Яна Євтушок, Володимир Захаров. Новини Рівного.